Вітаю всіх шанувальників Українського Півдня, з вами я, Лідія Григорьова. І сьогодні в студії Юрій Геннадійович Рожков, депутат Херсонської міської ради, керівник підприємства «Оригінал Авто». І ми сьогодні поговоримо про підсумки 2020 року і, звісно, про плани на 2021 рік. Юрій Геннадійович, вітаю вас. Добре. Чим запам'ятався для вас 2020 рік? Ну, знаєте, в першу чергу я є людиною, да, людиною, і у мене дуже велика родина, і дружина, і троє дітей. І в прошлому році у мене було, Господь дав двох, у мене онук і онучка. І я вважаю, ну дуже багато людей кажуть, що 20-й рік був дуже важкий, а він дійсно був важкий, тому що пандемія, але якщо Господь дає тобі таку благодать через маленьких дітей, і це є, коли ти становишся дідусем, це дійсно трошечки інше, ніж батько. Це нове відчуття, це радість і... Нова відповідальність. Да, відповідальність дійсно. Ну і також, знаєте, це випробування для бізнесу, коли йде кризис, коли пандемія, ти повинен більше, я думаю, думати, і ми повинні робити все для того, щоб зрозуміти, що кризис – це для підприємства не є проблемою, а це є нові можливості. І ми починаємо шукати і переладнати своє обладнання для того, щоб на підприємці і навчити людей, зробити ці мозгові штурми для того, щоб ми зрозуміли, що нам потрібно зробити. І коли підприємства можна дуже швидко перелаштовувати на інші напрямки, то це дає можливість. Тому у мене завжди на підприємствах був такий термін «живучість». Наскільки ми можемо швидко реагувати на деякі проблеми, коли є кризиси або є там курсова різниця дуже там гривня. Як ви відреагували? Ну, ви знаєте, ми закупили нове обладнання і почали працювати з лабораторіями Франції, Італії і України для того, щоб виробити дезінфекційні засоби і антибактеріальні засоби. Ми почали працювати з найкращими лабораторіями в цій галузі і швидко зробили ці препарати, отримали всі необхідні документи, сертифікати в Україні і також отримали сертифікати для продажу цих препаратів в Європу. Тому сьогодні ми розвиваємось і пішли зараз трошечки в іншому напрямку, тому що зараз чекаємо весни, тому що ми також продукуємо ще і побутову хімію безфосфатну, а це продаж на нашій морі, тому ми чекаємо, коли вже буде тепліше, тому що дійсно це оцей перелом, це є Новий рік. Новий рік, значить, вже скоро весна. І я думаю, виробництва запрацюють дуже у багатьох підприємств, тому що ми є тут на півдні України, а влітку приїжджає дуже багато людей, і ми повинні зробити все, щоб вони оставляли кошти саме у нас. Тому ми повинні дати їм такі товари, такі продукти, щоб вони з радістю розставалися своїми грошами. Ну і залишали все так, тут. Це ж податки, це ж для нашого міста дуже потрібно. Юрій Геннадійович, як керівника, яка у вас філософія під час карантину виникла? Зберегти колектив, об'єднати колектив. Ви по-новому подивилися на стосунки в колективі? Ну, знаєте, ми завжди працювали вже 25 років, працюють наші підприємства, і у нас дуже маленька текучість, тому що багато років філософія нашого підприємства, то що це не є наші працівники, це є наша родина. І зараз дійсно дуже багато, у нас колектив такий більш-менш молодий, і у всіх є батьки, у всіх є бабусі, і коронавірус тронув дуже багато в родинах, це є проблема, і ми дійсно долучались до цього. Відпускали людей, допомагали їх батькам влаштовувати в лікарні, допомагали фінансово, тому що розуміємо, що якщо ми разом пройдемо цей дуже важкий етап, то потім наша команда, наша родина промислова буде ще більш кріпкою, тому що друзі, вони перевіряються, коли дуже важко. Зараз саме такий час. Сказали, що 20-й рік став роком нових можливостей, але і для вас ви стали депутатом Херсонської міської ради. Які плани перед собою ставите як депутат Херсонської міської ради? Змінюєте? Ви раніше були депутатом обласної ради, у вас були інші проекти, інші там напрацювання. А тепер що ви будете робити для громади Херсона? Ну, да, я коли працював депутатом обласної ради, я був головою комісії по комунальній власності.
і зараз вирішив піти на комісію ЖКХ, тому що комунальна власність, ну, для мене 5 років у політиці, у обласної раді це був, я такий, знаєте, інститут. І зараз проблематика міста ЖКХ, це також, я думаю, буде для мене інститут. Я дуже люблю навчатися, для мене це важливо, якийсь новий досвід. І мені би дуже хотілося, щоб зараз при новому мері і при новій команді, при новому депутатському корпусі ми зробили все для того, щоб нашим городянам було краще жити і простіше. Наприклад, от зараз є проблематика, ми повинні перереєструвати наші газові всі договори і контракти. В селищах немає можливості у багатьох людей, особливо літніх людей, приїжджати сюди, стояти в чергах. Тому запустилась така програма по бібліотекам, і до нас звернулись сільські бібліотеки для того, щоб ми допомогли, ну, нашій платформі «Добро переможе», допомогли з технікою сканери, щоб люди могли приходити до бібліотеки. А дуже добре, що бібліотекарі пройшли ці курси, вони знають, куди звертатися, як набирати ці програми. І хочу подякувати всім бібліотекарям, які сьогодні долучилися до цієї програми допомоги нашим людям, щоб вони не стояли в чергах. І це є така допомога. І головне, що би мені хотілося зробити за ці 5 років, ми повинні зробити програму діджиталізації. Це будуть нові можливості для, як за контролем комунальних підприємств, для того, щоб люди могли і управлінь, всіх людей, які працюють у міській раді, це буде заганятися в єдину програму, де люди можуть контролювати чиновників, як вони працюють, і ця програма буде виставляти графік кожної людини IQ, наскільки вона відповідає своїй професійності на даному місці. Також ми хочемо запустити програму такої співпраці керівників ОСББ і квартальних комітетів, і всіх активних людей, які хочуть долучитися до цих програм розвитку нашого міста. Наприклад, якщо є керівник ОСББ, так, у нього є люди, які мешкають в цьому дворі. У них пройшов прорив труби. Керівник ОСББ і багато людей звертаються до неї, наприклад, і вони, керівник ОСББ має свій код в міській раді. Там є кол-центр, вона нікуди не дзвонить, вона просто набирає, чи у неї є розрив труби в такому-то місці. Це йде інформація на кол-центр. Кол-центр бачить, що це проблематика водоканалу. Він, працівник кол-центру, нікуди також не телефонує, він скидує інформацію. Люди вже, алгоритм відпрацювання на водоканалі, він вже є. Туди люди бачать, що є проблематика в такому районі, вони одразу ставлять завдання, і воно червоним горить, що потрібно це відпрацювати. Також одразу фіксується людина, наприклад, там керівник бригади, який є в цьому, є його фамілія. Він виїжджає на місце, він фотографує проблему, цю проблему збрасує на кол-центр, це фіксується вже фото в системі, це фото одразу виходить на керівника ОСББ, і бригадир, він вищитує, вирішує, скільки потрібно часу, наприклад, 2 години для того, щоб відрятувати цю проблему. Він скидує також цю інформацію. Ця інформація йде на керівника ОСББ. І коли це відпрацьовано, він робить фотографії, висилає це в систему. Це для того, щоб мешканці міста не телефонували усі і не напружували систему. А через керівника ОСББ вони будуть знати, або через квартального комітету, вони будуть знати інформацію, коли ця проблематика буде вирішуватися. І ми хочемо дуже швидко зараз зібрати усіх керівників квартальних комітетів, керівників ОСББ в команди з усіх районів. Я зараз готую цю презентацію цієї діджиталізації, як це буде відпрацьовуватися, це я сказав, наприклад, зараз по водоканалу. Також у нас є проблеми по освітленню. Ми хочемо загнати усі наші опори в систему. Якщо буде проходити десь, є вже ці всі програми, ми зараз навчаємо досвід і вже відпрацюємо з фахівцями і долучаємося до їх програм, як вони це зробили. Це Львів, Житомир, Київ, Вінниця. І
Ми хочемо дуже швидко на досвіди інших міст, які вже це пройшли, це зробити для наших мішканців. Але для цього потрібна і сильна виконавча влада. Чи готові змінюватися чиновники, які сидять сьогодні в Херсонській міській раді? Чи буде така команда сьогодні міського голови, яка готова йти на такі діджиталізацію? Чи ви це розумієте? Це повністю прозорість бюджету. А ЖКХ – це більша частина бюджету нашого міста. Тут іще є ланка, чиновники. Ви знаєте, я вірю в те, що завжди риба гниє з голови. Да? І якщо голова міської ради, вона розуміє, що нам потрібні дуже швидкі зміни, а Ігор Колихаєв обіцяв людям, що зміни будуть дуже швидко, тому, ви знаєте, не дуже правильно сьогодні ламати все через коліно, тому що в міській раді і в управліннях, в відділах працює дуже багато фахівців, які знають свою роботу. Але є система. Якщо система гнила, то і людям приходиться для того, щоб працювати, для того, щоб мати робоче місце, якось під це підстраюватись. Якщо голова задасть новий вектор чесності, прозорості, то і люди готові перелаштовуватися, люди готові працювати не то, що по-новому, а швидше. І ми розуміємо, що чесніше, ефективніше, але ніхто не буде працювати задарма. І ми розуміємо, що для того, щоб фахівець, у якого дуже велика КПД відпрацювала на своєму робочому місці, до чого я казав, що оця програма діджиталізації, вона дасть можливість дати оцінку кожному фахівцю, який працює на своєму робочому місці. Наприклад, якщо ця програма буде давати, що на цей відділ скидується, наприклад, 100% питань, а відділ відпрацьовує тільки 50%, то ми повинні зайти цей відділ і вирішити питання, чому вони не зможуть зробити 100%, або вони не можуть зробити, тому що вони не мають професіоналізму, або вони дуже перевантажені, і ми повинні туди додати туди сотрудників, або щось зробити нове. Тому дуже важливо не обідати зараз людей, які дійсно знають, у яких дуже великий досвід. Але головне наше зараз нової команди направити цих людей в правильне русло, а для цього потрібен інструмент. І у ці програми діджиталізації, куди людині, можливо, не потрібно дуже багато думати, просто повинні ми закидувати туди цифри, для того, щоб громадяни і люди, заходячи в цю систему, бачили, що зараз робиться, за які кошти робиться. Якщо і контролювали, по суті. Так, саме головне – контроль. Тому що ми знаємо, чому люди в Європі, у світі краще живуть. Тому що вони вірять в Бога, вони бояться, що Господь за недобрі діла їх накаже. Або вони бояться судів, або вони бояться поліції. І людина повинна трошечки розуміти, що над ним є хтось як контроль. І коли є громада, це є контроль, я думаю, це теж один із інструментів, щоб відпрацьовувати. У мене саме весь час доречне таке питання. Ви були в минулій каденції в обласній раді в Європейській солідарності, зараз ви звернулись на місцеву таку політичну партію «Нам тут жити». Чому був такий перехід? Знаєте, для мене дуже важливо, коли є обласна рада, це є, знаєте, більш такий регіон дуже великий. А міська рада – це локальні проблеми, це 300 тисяч населення на дуже невеликій площині міста. Да? І я розумію, що міська рада – це не є політика. Це є каналізація, це є дороги, освітлення, дерева, парки. І ми не повинні йти кудись в політику, тому для мене оцей міськовий наш напрямок, да? Нам тут жити, міська партія, для мене була така, знаєте, як нова спіраль, тому що ми дуже хочемо всі змін. Я вважаю, що коли тобою з Києва ніхто не управляє, якщо ми тут на місці можемо збиратися і вирішувати питання дуже швидко, тому що ми тут живемо в Херсоні, у нас дуже багато друзів, знайомих і активістів, з якими ми напрацьовували всі наші напрацювання. Тому я думаю, що оцей проєкт місцевий, він має дуже велику перспективу. І хотілося, щоб міська партія займалася саме проблематикою Херсона. Кредит довіри від херсонців отримала і політична партія «Нам тут жити», і ви особисто, Юрій Геннадійович. Ми з вами такий перед день Старого Нового року зустрічаємось. Це такі свята. Що б ви побажали херсонцям?
Ну, ви знаєте, я хочу побажати херсонцям саме головне в новому році – це здоров'я. Здоров'я зараз нам усім дуже потрібно. І я знаю, що у багатьох хворіють батьки, хворіють бабусі, друзі. І давайте ми разом об'єднаємо свої всі зусилля від простої людини до дуже там великих підприємств, щоб ми розуміли, що якщо ми сьогодні підставимо плече один одного, то ми обов'язково одолаємо цю проблему, цю хворобу, і наше місто засяє. Тому хочу побажати, щоб батьки одужали, щоб ми, діти, більше спілкувалися своїми батьками, своїми дідусями, бабусями, тому що коли вони десь далеко від нас, ми тільки починаємо розуміти, наскільки вони для нас важливі. Тому що поки наші батьки здорові, ми є діти. Тому в новому році вам здоров'я, любові і миру. А вам успіхів, процвітання вашого колективу і всі ті надії і плани, щоб вони здійснилися. Велика кредит довіри від населення ви отримали. А це був Юрій Рожков, депутат Херсонської міської ради, керівник підприємства «Оригінал Авто». З вами була я, Лідія Григорєва. До зустрічі. Це був «Український південь».